Копеек по 40, наверное. Все. Ну, это так и живем. Продолжаем наш Черниговский. Çernigov vilayətində işğalçı ruslar Ukrayna silahlı qüvvələrinin javelinlərinə hədəf olmamaq üçün texnikalarını atıb qaçıblar. Texnikalar da nə texnika? Bu köhnə sovet texnikasını qənimət olaraq ələ keçirən Ukraynalı əskərlər buna görə Putini məsxərəyə qoyublar. БМП не успели продать, появилась новая тема. А еще не продали, еще БМП треба продать. Бля, еще БМП не продано, а уже есть якась ёбань, це, наверное, МТЛБ, або якось так воно називається. Це теж із самої сильної армії в мірі. Елітка. Просто елітна техніка. От, це, походу, у них антенна. Гуслянки. Так, що тут у них ще є? Може, яке добро? Наверное, якісь, бля, снаряга елітна, бля. Теснадзори на такому їздять у них. Бля, ну вообще неубиваемая техника, реально. Да, техника неубиваемая. Что ж тут у них есть? А, продать, наверное, цельно ее не получится. Только, бля... Нет, тут их по запчастям. Только по запчастям. Только по запчастям, да. Ох ты, ёпки. Ну что, ну две точки уже объехали, немає, никто не берет. На третью женем, да? Женем на третью точку. Женем на третью, если на третью не висим... А ну позвони, почем, бля, принимают? Потому что же его знает, почем принимают, это же я не знаю. Так, бля. Так, а что, там? Паренный пулемет, ни... Астуратно, блядь, шмальне. Это якась сука. Ні, це мабуть путінські ракети. Як вони називаються? Гіперзвукові ракети. Ні, це якийсь високоточний спарений пулемет. Ньєтонського оружия. Да, це... аналогов яких немає у світі. Це, бля, з такого... Ох ти йо... Що там, комп'ютер якийсь є всередині? Може, хоч комп'ютер змонтируємо? Там немає. Я думав, може, магнітофон є. Та ні, ви все врете, не може бути. Як? А магнітоли нема? Ні, магнітоли теж нема. Це що, картоплю не возить, чи що я не помню? Так, ну так і живемо.